Юні учні сходяться у двобої один з одним і зі своїм наставником. Сігеру Аокі – майстер кендо 8-го дану. Викладає це бойове мистецтво японським дітям понад 40 років. Але скоро 70-річний майстер зніме захисну екіпіровку і візьме в руки олімпійський вогонь. 12 травня факел прибуде до Фукуоки, де живе Сігеру. Чоловік уже бачив естафету олімпійського вогню. Тоді йому було 14 років. Японія приймала літні ігри 1964 року. Того дня вчитель сказав нам: «Ви більше ніколи не побачите олімпійський факел, тому уважно подивіться на нього». Дуже добре пам'ятаю ту подію. Учитель помилився, і тепер Сігеру сам стане факелоносцем. Але цій честі передували довгі роки тренувань і вдосконалення майстерності. Зайнятися кендо йому порадила мама. Потім пішов працювати в поліцію, де цей вид спорту входить до навчальної програми. Здобути 8-й дан було нелегко, але Сігеру впорався. Коли я пройшов атестацію, то немов літав у хмарах. Неможливо описати це почуття. Був безмежно щасливим. Уся моя наполеглива праця не була марною. Кендо – це сучасне бойове мистецтво фехтування на бамбукових мечах. Воно бере свій початок у давній японській майстерності володіння мечем – кендзюцу. Вони мають однакову філософію – удосконалювати душу і тіло, розвивати міцний дух, цінувати честь і ввічливість, служити державі й усьому людству. Деякі шанувальники кендо виступають за включення цього бойового мистецтва до програми Олімпійських ігор. Але Сігеру вважає, що в кендо свій шлях. Людини дихнуло би те, що кендо серед олімпійських видів спорту, але це матиме і плюси, і мінуси. Естафета олімпійського вогню літніх ігор у Токіо стартує 12 березня і триватиме до 24 липня. Тоді почнеться Олімпіада 2020. Найпотаємніші куточки давньоримського міста Помпеї стали доступними для відвідувачів. Протягом десятиліть до деяких ділянок пам'ятки туристів не пускали, бо ці зони вважали занадто крихкими. Однак тепер, після шестирічної реставрації, археологи відкрили для огляду три оновлені будівлі. Команда археологів, архітекторів, інженерів, геологів і вулканологів провела понад 75 операцій зі зміцнення будівель. 44 гектари території Помпеїв тепер безпечні. Якщо все йтиме так і далі, то ми уникнемо втрат археологічного матеріалу. Помпеям останніми десятиліттями цього бракувало. Так званий будинок закоханих колись був простим борделем. Це єдина будівля в Помпеях, другий поверх якої повністю вцілів. На стінах видно фрески, на підлозі мозаїка. А в будинку саду збереглася кімната із зображеннями дерев та інших рослин. Ймовірно, це була спальня. Це був будинок чоловіка, який торгував вином. Він, очевидно, був заможним і вирішив прикрасити свій дім зображеннями цих пишних садів. Третю відновлену будівлю найменували будинком корабля «Європа». Її так назвали через зображення великого вантажного судна на одній з її стін. Припускають, що на прибудинковій ділянці був чималий сад, у якому вирощували квасолю, помідори, кабачки та фрукти. Помпеї були поховані під шаром попелу після виверження Везувію в 79-му році нашої ери. У цьому місці збереглися порожнини, у яких колись були тіла загиблих. Ті давно перетворилися на порох, а їхні посмертні маски зі скам'янілого попелу заповнили гіпсом. Так з'явилися скульптури, які показали людей у мить їхньої загибелі. Разом з Помпеями, під попелом, каменями і пірокластичними потоками, з Везувію були поховані також міста Геркуланум і Стабії. Проект відновлення Помпеїв почали втілювати в життя 2014 року. Його частково оплатив ЄС, виділивши 75% необхідних 105 мільйонів євро. Літній японець Суемітсу вправляється з катаною в саду біля свого будинку в Куритибі. Цю самурайську зброю він зробив власноруч. Нащадок японських емігрантів, він єдиний у Бразилії, кує такі мечі. Тому місцева преса прозвала його останнім бразильським самураєм.
Я нащадок японця, який викував перший меч у 1543 році на півдні Японії в Танегасімі. Його звали Яїта Кімбеекі Осада. Він був ковалем імператорського дому. Суєміцу зацікавився давньою японською зброєю, коли побачив катану у свого дідуся-фермера. Той викував меч, щоб захищатися від отруйних змій. Подорослішавши, японець почав самостійно опановувати старовинну майстерність. На пам'ять про своїх предків я вирішив кувати мечі. Спочатку було дуже важко, бо я ніколи не бачив процесу виготовлення катани. Майстер робить катани з австрійської сталі. За місяць виходить виготовити не більш як 3 клинки. Кожна така катана, кожен бойовий меч – унікальний. Якщо ви попросите викувати бойовий меч, то він буде не для кожного, а саме для вас. Кожна катана – це частина душі. За 42 роки Суемітсу викував 1000 мечів. Клинки коштують від 1,5 до 4,5 тисяч доларів. Зброю замовляють колекціонери з різних країн, зокрема європейських і азійських. Коваль не збирається спочивати, але радітиме наступнику. Водночас він допускає, що може стати останнім майстром з виготовлення катан у Бразилії.